Всім привіт! Презентую вам лоце кофти чоловічі. Ось подивіться, вони дуже ось такі гарні. Матеріал дуже якісний, бавовна та поліестер. Вони дуже теплі. Такі ще є. Розміри від M до XL. Така є кофта на гудзиках. Ще є ось така. Сіренька кофта. В лоці всього буде 11 одиниць. Вартість лоту 1870 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 170 гривень. За детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів, а також на наші Viber та Telegram канали. Всім дякую!